житло для внутрішньо переміщених осіб та перевірка автомобільних перевізників у Первомайську. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Про можливість внутрішньо переміщеним особам отримати житло в користування розповів у Миколаєві вимушеним переселенцям з Криму і Донбасу голова громадської ради при міністерстві тимчасово окупованих територій Геннадій Борисичев. Зміст урядової програми, якій була присвячена зустріч, в тому, що на вторинному ринку купується житло, по 50% грошей для цього виділяється з державного бюджету і з бюджету відповідного населеного пункту. Це житло надається в користування вимушеним переселенцям. Договір перевкладається кожен рік до закінчення бойових дій або покращення матеріального статусу конкретної особи зі статусом ВПО. Голова громадської організації «Допомога вимушеним переселенцям. Нове життя» Юрій Астрединов повідомив, що в Миколаєві 5200 вимушених переселенців, в області 8000, хоча припускає, що їх може бути більше. Галина Кузьмичова 2014 року приїхала до Миколаєва з міста Ровеньки Луганської області разом з чотирма дітьми. Актуальна дуже тема житла, тому що всі розуміють, коли немає свого. Актуальна дуже тема житла, тому що всі розуміють, коли немає свого кутка, як і немає підтримки для того, щоб допомогти, підтримати, коли це потрібно самим все. Ну, це значить, коли тобі розповідають, як тобі потрібно жити, правила гри диктуються людьми, тобто квартироздавачами. Ну, це дуже важко. Тут вже третій рік. Тут вже третій рік в місті Нова Одеса. Працюємо, облаштувалися. Сім'я говорить, поки не знайде житло, в Луганську залишилось. Там квартира, їхати, тобто, нема куди поки. Ми з Луганської області, город Стаханов. З жінкою приїхали. Ми з Луганської області, місто Стаханов. Ось з жінкою приїхали, вже 5 років тиняємося, можна сказати, по всіх містах України. Свої наче тут, але і чужі. Бо виходить, що ми тут нікому не потрібні. В даний момент ми обидва безробітні. Роботу тупо не можемо собі знайти. Або кудись йдеш, влаштовуєшся, місяць-два і тебе кинули. І з грошима, і з усім іншим. Для того, щоб програма почала діяти в конкретному населеному пункті, відповідна рада має проголосувати за участь в ній. Для того, щоб урядовці мали підстави закликати, наприклад, Миколаївську міську раду підтримати дану програму, потрібні заяви від вимушених переселенців. Геннадій Борисичев чекає на 100 заяв від кожного великого міста, щоб підтвердити актуальність програми і не дозволити її закрити. Люди, які постраждали внаслідок збройної агресії, ми повинні надати владі докази, що ця програма є потрібною. Тому я зараз знаходжусь у Миколаєві, щоб розповісти про цю програму і продемонструвати соціальну потребу на цю програму. Після цього я донесу цю соціальну потребу до вищих ешелонів влади. Додатковий аргумент для місцевої влади – квартири, за які місцевий бюджет заплатить половину вартості, стануть власністю цієї громади по завершенні дії програми, коли переселенці зможуть повернутися додому. Тоді це житло зможуть отримати місцеві жителі, які цього потребують. Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Інспектори управління Укртрансбезпеки провели рейдову перевірку у місті Первомайську і зафіксували 2 порушення перевезення пасажирів. Про це повідомляє прес-служба відомства. Інспектори перевірили дотримання автомобільними перевізниками, які надають послуги з перевезення пасажирів вимог чинного законодавства. Особливу увагу приділили технічному стану транспортних засобів, проходження передрейсового і післярейсового огляду автобусів, передрейсового медичного огляду водіїв, наявності всіх дозвільних документів, передбачених законом України про автомобільний транспорт. Зафіксовано 2 факти перевезень пасажирів з Первомайська до Києва без наявності дозвільних документів, про що складено відповідні адміністративні матеріали. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного дня, побачимось о 13:30.